Вітаннячка! Для тих, хто тут вперше, це рубрика «Мій ADC». Її ідея полягає в тому, що ми знімаємо огляди на склад кишені різних людей. Кожна людина унікальна, і саме за цією унікальністю ми полюємо. Всі мої коментарі – виключно коментарі. Це поради з моєї башні. Вони не враховують ваш образ життя, і вони не враховують ваш світогляд. Те, що ви обрали, перш за все, правильно для вас. Вітаю, шановні, і це відео для рубрики «Мій ADC». Перше. Це у нас отакий балончик, на перспективу має бути замінений чимось більш ультимативним. Далі. Фенікс з отаким темлячком на ладонь. Не на зап'ясток, а на ладонь. Ну, може бути тут ще тканинним тейпом до клею, щоб він не провертався у руці, коли його вертіти. Далі. Отака маленька запальничка. Два карабіни. Чому металеві? Тому що всякі важкі пакети і так далі, якщо два пакети отак взяти, то в карабін буде удобніше брати, ніж в пакети. Так, давайте на цьому моменті зупинимось, тому що є що прокоментувати. Почнемо з газового балончика. Те, що він є, на мій погляд, дуже правильно і так мусить бути, тому що, кажу майже на кожному відео, газовий балончик – це найдієвіший і найкращий засіб легальної самооборони в Україні. У мене Saber Red і, як на мене, він трошки більш злий, ніж Терен. Що стосується ліхтаря, у мене точно такий самий Фенікс Е01, у мене намотаний тейп, щоб він був більш цупкий, і темлячок. Дуже кльово, коли на ліхтариках є темлячок. Я сюди, окрім темляка, ну, окрім звичайної мотузки, одяг ще й шматок паракорду, який може тут їздити. В чому ідея? Особливо взимку це зручно. Я його одягаю на руку. Ось цією історією його фіксую, і він в мене тут тіліпається. Тобто я можу просто йти по вулиці, коли я опускаю руку, він в мене одразу в руці. Я його можу пхати під рукавицю. Я його можу пхати, послабити трошки годинник. Або, ну іноді в мене резинка є на руці. Я його можу зафіксувати під резинку, щоб він не тіліпався під цю, не вийде. Я його можу зафіксувати під резинку. Я точно знаю, що він в мене під рукою, я можу працювати, він мені не заважає, я його можу витягти, коли мені треба. Тому я за темляки, в ідеалі зверніть увагу, що можна навісити сюди шматочок паракорду, щоб він був трошки більш практичний. Я заплутався. Що стосується таких карабінчиків? Це алюмінієві карабіни, алюмінієві китайські карабіни, я їх не люблю. Так вони легкі, так сама ідея карабіна дуже крута. Але на мій погляд, в ідеалі замінити або на пластикові карабіни, або на... Зараз покажу які. Ось такий алюмінієвий карабінчик на 12 кілонюттонів. У мене на таких карабінчиках гамак висить. Він легесенький, він надійний, він не ламається, на відміну від цих алюмінієвих, тому що я бачив багато випадків, коли вони ламаються. Ми ж проводимо тренінги, я бачу дуже багато людей, в тому числі дітей, в тому числі дорослих, на суть важливо. І досить часто бачив такі карабінчики. Їх, як правило, вкладають в якості подарунку до різного спорядження, тому що вони дешеві. І вони дуже-дуже сильно ламаються. Причому вони ламаються не на розрив, тобто сам карабін не ламається, ламається пружинка, яка повертає язичок. І коли вона ламається, він просто тіліпається, і відповідно, ну, карабін перестає бути карабіном, стає гачком. На перспективу я б поміняв на отакі. Вони не дуже дорогі, я їх, до речі, бачив, я їх брав в Берлозі. Хочете, посилання вам залишу в описі. Не реклама, просто я люблю Берлогу. Краще поміняти карабін на такі, тому що алюмінієві, ну... Йдемо далі. Особливо важкі. Їх два. От такий от ніж Ганзо. Він допрацьований отаким вертлюжком і темлячком світовідбивним. Далі. От такі часи. В принципі, вони не тікають, але мені якось пофіг. І... Я так часто кажу, що справжній годинник мусить цокати, що вже на оглядах мені кажуть, що так, годинничок, але не цікає. Ну, ви ж розумієте, що я жартую? Це жарт. Ну, я, типу, нормально ставлюсь до різних годинників, я нормально ставлюсь до різних ножів і виробників і так далі. Я жартую. Але так, нормальний годинник мусить цукати. Все інше від диявола. Єдине, що тут із такого, це ліхтарик. Тобто весь екран робиться білим і, в принципі, можна собі щось підсвітити. Такий паракордовий браслет.
ключі. На ключах із особливого. Кусочка... Вибачте, що постійно перебуваю, але ж, що стосується паракордового браслету, в мене була така гойдалка. Спочатку, коли я тільки пізнав мір виживача і сурвівалізму, я такий, мені треба сурвайвл браслет. Я ходив з цим паракордовим браслетом. Потім, коли всі почали кричати, що це тупий хайп і паракордовий браслет для слабаків, і він не буде працювати в реальному житті, я перестав носити з собою паракордовий браслет. Потім я думаю, так, ну цікаво ж спробувати, цікаво його десь з собою взяти і щось з ним зробити. Слухайте, ну хайп хайпом, стереотипи стереотипами, а ведь реально це величезний шматок мотузки. Для тих, хто не знає, що це таке, була в свій час, може років 5 тому, така тема, що люди носили з собою на руці браслет, який сплетений там з 2 або 5 метрів паракорду, і ідея в тому, що в екстремальній ситуації ви його можете розплести. Чи працює це? Так, працює. У вас реально з собою запас мотузки, про який ви можете забути, але який у вас буде під час надзвичайної ситуації, тому що, ну, він на руці, ви його точно забудете десь в руці. В чому його недоліки? По-перше, його не так же швидко розплутати. Якось на тренінгу я дав двом хлопцям завдання, типу, повісьте мені ізофолію, це така, ну, фольгована ковдра. Повісьте мені фольговану ковдру, ось вам браслет, робіть, що хочете. Як довго вони його розплутували? Тобто це не дуже ефективно, і перший недолік – це його довго розплутувати. І так, ви мені можете сказати, що в принципі існують швидкорозплутувальні вузли. Так, але туди вміщується не так багато мотузки, як у традиційний браслет. І друге, не забувайте, що він мокне. Так, паракорд зроблений з синтетики. Так, він не так буде весело гнити, як, наприклад, якась мотузка з коноплі або з кокосу. Але все ж таки, між його шарами залишається бруд, між його шарами залишається пот, вода і так далі. І це ми не беремо якісь інші біологічні рідини, наприклад, кров, не обов'язково ваша, будь-яка, яка також буде залишатися між шарами цього паракорду. І для того, щоб нормально його випрати, вам треба або його розплутувати, або дуже багато ентузіазму, щоб, ну, прям вимити. Тому паракордовий браслет – прикольна штука, але не настільки універсальна, наскільки може здатися з першого погляду. Кусочка для нігтів, отакий от темлячок, теж з рефлекторними вставками, як і на минулому ножі, і отакий маленький вікторінокс. Тут у нас є викрутка і відкривачка під пляшки, і маленький ніж, ну і все по класиці. Маленький вікторінокс. Ну, ви знаєте, я поважаю вікторінокси, не фанат, але я поважаю вікторінокси, тому не бачу тут, що коментувати. Що стосується кусачок для нігтів, у мене кусачка для нігтів від... від вікторіноксу, до речі. Я не користуюся нею частіше, ніж раз на 10 днів. Я не надто прям... естет і фіфа, але, ну, раз на 10 днів. Наскільки доцільно його носити з собою всі ці 10 днів? Це по-перше. По-друге, що стосується темлячків. Якщо ви вже полюбляєте темлячки, то вони мусять мати якийсь сенс, окрім того, як темлячок. Ну, тому що є можливість. Наприклад, зараз покажу. Ось мій польовий ніж. Ну, як польовий, це мій основний походний, це Ісія Віспа, накладка робила окремо, якщо будете питати. У нього також темлячок. Я розумію ідею темлячків, вони підвищують контроль ножа, але у мене ось тут, окрім самого факту хвостика, у мене ось тут розтопка. Всередині цього паракорду знаходиться просочена мотузка, яка дуже добре горить. І якщо я розумію, що в мене прям біда-біда з розтопкою, я його знімаю, відрізаю шматочок, те, що там залишилось, заплавляю, а те, що відрізав, розпушую, використовую для розтопки. Якщо вже полюбляєте темлячки, розгляньте варіант в них всередину щось сплести. Якщо ж ми кажемо вже про сурвівалізм. Йдемо далі. Телефон, на який я знімаю, я вам не покажу, але покажу чохол. Чохол реально, ну, просто що він такий масивний, він уже потасканий, і він врятував рази 3 так точно мій телефон від походу в сервіс. Я цікавився темою чохлів, тому що я розбив свій попередній телефон і дуже через це страждав. Мені порадили чохли від компанії Urban Armor. Вони коштують дорого, і мене задушила жаба їх купляти. Якщо у вас є досвід користування чохлами від Urban Armor, поясніть мені,
що вони варті або не варті свої гроші. Мені це цікаво. І ще мені дуже цікаво, чи є якийсь чохол, який закриває скло. Тому що, ну, саме скло в мене страждає в першу чергу. Я не дуже уявляю, як він мусить виглядати. Не хочеться чохол-книжку. Але якщо у вас є якісь сучасні рішення, то мені було б цікаво. Ну і гаманець. Або я не зрозумів вираз «не маю смаку», або тут бракує коріандру. Смішно. І так, по сумці. Що у нас взагалі тут є? Тут є пластиковий карабін, тут є отакі рефлекторна стрічка, тут у нас є пара пакетиків, великий і маленький. Тут у нас відділення під зброю, але у мене зброї немає, тому ця сумка буде грустна. Що у нас? Якщо ви шукаєте сумку конкретно під приховане носіння зброї, я маю досвід спілкування з продукцією компанії Donapper. Не реклама, вони не просили про це, але у наших інструкторів бананки від Donapper якраз для прихованого носіння зброї. Там така фішка, що хлястик, ви за цей хлястик смикаєте, вона у вас розкривається як метелик, і там всередині знаходиться зброя. Дуже прикольна штука. А все, це кінець думки. В самій сумці. Перше, це от такий підсумок. Тут турнікет, турнікет сов і ножиці. Це поки що все. Цей підсумок літом їздить у мене на поясі, але зараз зима, зараз на поясі щось носить не дуже мені зручно, тому воно їздить у мене в сумці. Пофіг, головне, що воно їздить, а вже як, то вже деталь. Сам факт того, що цей підсумок є, супер. Було б в ідеалі ще й пройти курси першої допомоги. І бажано, щоб цей підсумок був не десь в сумці посеред інших предметів. Тобто під час надзвичайної ситуації доведеться знімати сумку, висипати предмети, шукати його, або відкривати сумку, десь там ритися, доки ви його знаєте. Тобто або під нього окрема кишеня, або десь він висить в швидкому доступі. Це прям в ідеалі, в ідеалі, в ідеалі. То вже деталі. Бинт, ну поки що бинт, але потім має бути уже бандаж, або гемостатичний бинт теж поки що є. Маленька бухта паракорду, такого маленького. Бинтів краще декілька. От прям три. От прям чотири. Тому що бинтів багато не буває. І з бинта можна робити багато чого. Тому я б подвоїв, потроїв бинти. І мені не зрозуміло, чого вони окремо від аптечки. Ну, я розумію, скоріше за все, там просто місця не було. Але можна їх подвоїти. Що стосується стерильний бинт, нестерильний, ваще ніякої різниці. Тому що, скоріше за все, ви його будете використовувати десь, коли все палає. І яка вам різниця? Як тільки ви його відкрите, він перестане бути стерильним. Що стосується мотузки паракорду, класна ідея. Можливо, якщо ви не в темі сурвівалізму, ви спитаєте, а на що паракорд? Можна ж взяти любу мотузку, чого ви так за нього причепилися? В принципі, повністю згоден. Для побутових потреб будь-яка мотузка є мотузка. Прикол паракорду в тому, що він, а, досить м'якенький, тобто ним зручно в'язати вузлики і зручно їх потім розв'язувати. Б, в нього дуже великий арсенал кольорів, тобто ви можете його підібрати під колір своїх очей, або контрастного кольору, відповідно до тієї місцевості, де ви його плануєте використовувати, щоб його тупо можна було знайти. В, люблю я списки. Паракорд, хороший фірмовий паракорд, має сертифікат на розрив. Тобто, ви знаєте, скільки точно кілограм він може витримати, а скільки може не витримати. І, відповідно, ви знаєте, наскільки сильно його навантажувати. Що стосується усіх інших мотузок, ви цього не знаєте. Це завжди лотерея. І В, А, Б, В, Г. І Г всередині паракорду знаходяться 7 капронових ниточок. Стандартного паракорду 550-го. Знаходиться 7 капронових ниточок. Відповідно, ви один умовний шматок паракорду можете розділити на 8 умовних шматків мотузки. Ну, тому що 7 капронок плюс оплетення. От і все. Тому якщо у вас немає паракорду, у вас є будь-яка інша мотузка, ви все правильно робите. А якщо у вас є паракорд, то у вас є трошки більше можливостей. Потім у нас отакий пакет. Тут у нас туалетний папір, стійки з цукром, жвачка, сухі салфетки, вологі салфетки і маленький шовер-пак для ніг. От так. Ну, типу, привести себе в порядок, зробити із свинтуса людину, в принципі, це так. Такий тривожний пакетик. Наскільки я розумію, жувальна гумка потрібна для того, щоб або
змінити запах з рота, наскільки я розумію, або для того, щоб перебити апетит. Якщо перебити запах з рота, не користуюся жувальною гумкою, але мені з моєї вежі здається, що краще буде антисептик для рота взяти. Він дасть трошки більше цього ефекту. Це моє припущення. Якщо ви в цьому розбираєтесь, якщо ви дантист або будь-яка інша людина, яка розбирається в ротових порожнинах, дайте, будь ласка, знати. Тому, ну, мені б не завадило професійна точка зору стосовно того, чи покращує запах з рота жувальна гумка. Так, що в нас це таке? Потім, оскільки гаманець у мене отакий плаский, в нього ж монети не, ну, копійки не будуть вміщуватись, тому ось такий ось гаманець з маленькими копійками. Мажористий. Далі. Пауербанк на 10 тисяч. В принципі, для моїх задач він підходить. О, те, що я казав. Є сенс носити з собою саме маленький пауербанк. Тому що коли він маленький, ви його візьмете з собою. Коли це величезна балеба... Коли це ось така величезна балеба, його тупо по-людськи не хочеться брати з собою. Я після огляду на свій DC я почав нити, що мені треба якийсь маленький повербанчик. Мені порадили повербанку, не пам'ятаю якої фірми, і ця маленька повербанка, не пам'ятаю якої фірми, вона розкладається, і вона виглядає як коробочка, в яку вкладаються банки 18650. І типу, подивись, класна ідея. Я такий, блін, класна ідея, хочу. А потім до мене доходить, що в мене вже є зарядний пристрій для 18650, який може як заряджати акумулятор, так і розряджати його, тобто бути повербанкою, такою, бляха, воно весь цей час просто лежало в мене в шкафу. Тому для себе я це вирішив акумулятором 18650. Ну, підходить. Далі, навушнички. Дріт для цих же навушничків і телефону. Блокнот, ручка. Так, ну і останнє що, це у нас рюкзак. Тут у нас пара пакетів. Тут у нас рейнковер на цей же рюкзак, бо він обмежено, має супротив до води обмежений. Потім у нас тут папка, в папці у нас книжка. Орел, серйозно? Ну, прикольна книжка. Така філософська. Я вам щойно подумав, коли вже людство навчиться робити водонепроникні рюкзаки? Ну, серйозно, це ж логічно, це штука, яка ззовні. Просто... внутрішній голос болю. Тим ще папка під А4 формат, да і все. Це сама концепція, цей рюкзак, він, типу, перевозить щось велике. Тобто все, що мені потрібно, воно знаходиться у швидкому доступі в сумці. Все, що мені не швидко потрібно, воно їздить в рюкзаці. Ще з таких непостійних гостей, які інколи-інколи є, інколи нема, це підсумок під телефон. Оскільки зараз зима, то телефон якась не камільфо возить в цьому підсумку, бо, по-перше, замерзне, по-друге, буде задувати, тому це типу на літо. А ще це підсумок під магазин, він виглядає як підсумок під магазин, і, скорше за все, він і є підсумок під магазин. Будьте в час війни трошки обережніше з військовим спорядженням, тому що це привертає увагу. Еспандер, щоб зайняти руки. Потім флешка. І прикол цієї флешки в тому, що вона Type-C. Тобто я її можу вставити в телефон. До речі, дуже важливо в наш час мати не тільки вихіди під USB, але ще й під Type-C. Ну, тому що половина комп'ютерів під Type-C, половина планшетів під Type-C, всі телефони під Type-C. Це досить логічно, щоб у вас була можливість обмінюватися інформацією. Але якщо у вас тільки Type-C, то ви вже не сконектитесь з комп'ютерами, які тільки USB. Кльово, якщо є і так бувають флешки двосторонні. А може і ноутбук. Ну і окуляри, якщо взагалі треба десь попрацювати, бо я знаю, що я не просто буду вештатись по вулиці. Ось і все. Ага, і після ось і все, це було дійсно все. В принципі, з того, до чого я реально приколупався, це карабіни, вони мені не сподобалися. Що стосується ножа, ніж та й ніж, я не бачу сенсу його брати більше або менше, головне, що він задовільняє потреби, і я б, можливо, додав якісь додаткові елементи живлення. Тому що у мене точно такий самий ліхтарик, у мене в Фенікс є 01, де він? Моє краля.
В нього 3А. Іди сюди. В нього ось такий малесенький акум. Його насправді не дуже надовго вистачає, особливо якщо жарити на найсильнішому режимі, його не дуже надовго вистачає. Якщо ми кажемо про життя міста, десь там підсвітив собі, поки піднімався по сходинках, в принципі так, але от йти з ним не дуже надовго. Тому я обов'язково ношу з собою запасні акуми. В мене обов'язково є такий самий акум, і в мене обов'язково є якась кількість дюраселюк. Я не знаю, чи найкращий дюрасель, але ну, в рекламі з кроликом херні не скажуть. Тому я б рекомендував мати якусь кількість запасних елементів живлення. Та й, в принципі, все із такого критичного, до чого приколпатися, більше не бачу. І, можливо, я б виніс аптечку, якусь зовнішню кишеню, щоб був швидкий доступ. Во. На цьому і закінчимо. Дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі під цим відео. Я впевнений, що автор цього ролика він побачить і зможе вам на них відповісти. Якщо ні, то ні. Все, дякую, бережіть себе, зустрінемось у наступних відео.